14-річна Дар'я Щербата на змаганнях виконала норматив у кандидата в майстри спорту. А ще здобула медалі в кожному з трьох розділів, у яких брала участь. В одному з них дівчині довелося поборотися з старшими за віком спортсменками. В одній версії не було супротивників. Ми з тренером, з тренерами обговорили, з'єднали групу. Вона приймала участь в дорослій версії з дорослою дівчиною. Дівчині було 21 рік, другій 16. Вона їх поборола та зайняла перше місце. Взагалі, в мене було 6 боїв. Із старшими в мене були 2 останніх. І тому, звісно, я відчувала різницю у віці, але я намагалась про це не думати, тому що навіщо я сюди приїхала? Я приїхала для перемоги, і тому прийняла виклик і рада, що це зробила. До нового звання Дар'я йшла 4 роки. Таке звання не кожному дається, тим більше 14 років. І я єдина з клубу його маю, і тому я дуже щаслива, що його отримала. Один із молодших учасників, 12-річний Роман Олександрович, виступав у 2 розділах. В одному з них здобув нагороду. Я зайняв перше місце у коміте контакті. В Вірегуміго я програв. В мене було 3 супротивника. Один супротивник Вірегуміго і один супротивник був такий в коміте контакті, що було 4 нічиїх, та я його переміг. Хмельницьку область на чемпіонаті світу з кемпо карате і кобудо представляли 22 спортсмена віком від 11 років і старші. Загалом же участь у змаганнях взяли більше 500 каратистів із різних міст України, а також із Азербайджану, Африки, Вірменії та Казахстану. Це важкі були дуже для нас змагання. За 6 років це такі одні з найважчих змагань. Діти вибороли з трудом, але привезли багато медалей. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.